Володимир Путін летить до Китаю з президентом Сі Цзіньпіном Він зустрінеться в п'ятницю 4 лютого. Це перша зустріч глав двох держав за останні три роки. Очікується, що вона допоможе зміцнити особисті стосунки між двома колишніми суперниками комуністами. Опісля переговорів Путін та Сі Цзіньпін обідатимуть, а потім вирушить на відкриття зимових Олімпійських ігор. Нагадаємо, зустріч президентів відбудеться на тлі світової напруги довкола України. А наші західні партнери взагалі бойкотують Олімпіаду в Пекіні.